Давним-давно в далекій-далекій галактиці вже 10 років триває кровопролитна війна між двома величними расами, миролюбивими чайонами і підступними путниками. І ось на планеті Кол сталася велика битва, багато хороших воїнів померли в ній. Чайонам вдалося перемогти і взяти в полон одного з командирів битви. Двоє сенаторів летять на планету десь, щоб подивитися на його справу. Сьогодні буду страчувати ще одного невдаху. Не по душі бачити сенаторським очам це. Не хвилюйся, скоро все це закінчиться. Увагу, примотайтесь до посадки. Цей бісовий паскуда один з головних трикутників. Ви не боїтеся, мій любий друже, що на нас нападуть його спільники? Не турбуйся за трикутників, у нас надійна охорона. Добрий день, сенатори Арахас і Ашан. Я дуже рада цій зустрічі. Ходімо до зали, вас всі зачекалися. Капітан Топаз, дайте сигнал до атаки! Починаємо! В атаку! Тривога, тривога, на нас напали! А ми тим часом відійдемо. Зробіть щось! Вітаємо! Нас підбили! Ми всі умремо! Лерой, іди сюди. О, слава Богу, що я тебе знайшов, Адольф. Я рад тебе бачити. І я радий, треба вибиратися звідси. Стоять, руки за голову. О, ні, помстись за мене. В машину. Shaking all over. Just the way you say goodnight to me brings the feeling on inside of me.
down my back.